Трагедія на дорозі. Відомий волонтер та дизайнер патріотичного одягу Леонід Краснопольський загинув у Дніпрі внаслідок ДТП. Аварія сталася 4 лютого на набережній Перемоги, коли автівка Леоніда розгорталася ліворуч, в її бік врізалася Toyota Prado. Волонтер отримав травми, несумісні з життям. Медики, які прибули на місце катастрофи, констатували його смерть. За рулем Toyota у той час був молодий лікар-офтальмолог 25-річний Антон Сердюк. Це фото з місця пригод. На ньому видно водія автівки Toyota. Батько хлопця Валерій Сердюк розповідає зі слів сина. Він побачив автівку, що рухалась перпендикулярно і хотів уникнути зіткнення, але було запізно. Антон викликав швидку і перший надавав допомогу, діставав потерпілого з машини і півгодини до приїзду швидкої намагався реанімувати. Він під'їхав по своїй полосі і буквально, він говорить, папа, через долі секунди, і у нього перед очима стоїть перпендикулярна машина. Почему этот человек начал такое движение? Либо разворачивался, либо, может быть, у него что-то случилось во время движения. Может быть, у человека возник епіприступ, може бути ще якісь обставини, мені тяжело ще сказати. Наразі у поліції встановлюють, хто з двох водіїв винен у аварії та шукають свідків ДТП. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом порушення правил дорожнього руху, яке призвело до смерті особи. На даний час призначені відповідні експертизи для встановлення, що саме трапилось і хто є винним вказаному ДТП, триває досудове розслідування. У мережі багато домислів щодо нібито зниклого водія автівки Toyota, але у поліції підтвердили – Антон Сердюк не тікав і не ховається. Він дає покази і співпрацює зі слідством. Едуард Наумов добре знав загиблого в ДТП волонтера Леоніда Краснопольського. Він згадує його як чесну, відкриту і завжди готову прийти на допомогу людину. Мене до нього привели і представили тоді ще неопитного парня, який тільки збирався в сектор. В зону проведения боевых действий и сказали, вот наш парень, но у него ничего нет. И Леня, единственное, о чем он спросил, какой размер. Чоловік сподівається, що проект «Хунта.UA» буде і надалі існувати у пам'ять Леоніда. Його підхватять друзі, бувші сотрудники, і ми зможемо таким образом поставити пам'ятник Лені і його ділу. Слідство по справі триває. Прощання з Леонідом Краснопольським відбудеться 7 лютого в Менорі. Похованням опікується єврейська громада Дніпра. Георгій Марков, Макс Бодриченко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.